Ні. Ого, давай, щоб без сміття. Що там, не виходить щось? От шептун підкрався. Так. Ще навіть не зняли огляд, а вже обісрали. Друзі, всім привіт! У цьому відео на черзі найповніший огляд американського Volkswagen Passat NMS з бензиновим двигуном 1.8 TSI. Я розповім про його комплектації, особливості, цікаві факти, а також детально зупинюсь на проблемах саме цієї версії NMS. Аналогічні відео є щодо NMS з іншими двигунами. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео, а також зверху тут на екрані. Почнемо з історії та технічних характеристик. Американський Passat NMS з двигуном 1.8 TSI вироблявся в США в період з 2014 модельного року по 2017 модельний рік. Рестайлінговий кузов почав вироблятися з 2016 модельного року, тобто фізично його на конвеєрі почали збирати з другої половини 2015 року. Цей бензиновий двигун 1.8 під капотом у NMS прийшов на зміну легендарному 2.5. І такий хід дійсно пожвавив інтерес до моделі NMS, оскільки автомобіль став швидшим, економічнішим та загалом приємнішим в експлуатації. Не в останню чергу завдяки турбіні, прямому впорскуванню палива, електропідсилювачу керма, іншому алгоритму роботи АКПП тощо. Починаючи з другої половини 2017 року, виробник замінив наш двигун 1.8 на наступника в обличчі мотора 2.0 TSI, який працює на циклі Міллера та, на мою особисту думку, став гіршим в контексті оцінки від споживача. Ми детально знімали огляд про американський Passat NMS з двигуном 2.0 TSI. Подивитися ви можете його в іншому відео, посилання залишимо, як завжди, в описі, а також буде тут зверху на екрані. По технічці двигун 1.8 працює за технологією прямого впорскування палива. Потужність цього турбомотора склала 170 кінських сил та 250 Нм обертного моменту. Блок чавунний, голова алюмінієва. Маркування електронного блоку управління двигуном могло бути або CPRA, або CPKA, в залежності від екологічних його налаштувань. Так, наприклад, на більш екологічнішу версію CPRA додатково встановлювався насос подачі вторинного повітря, який розміщується біля переднього лівого лонжерону і від якого йде додатковий патрубок в корпус повітряного фільтру. ГРМ та насос оливи приводяться в дію ланцюгами. Для заміни оливи в двигуні вам знадобиться об'єм приблизно 5,8 літрів. Багато хто називає ці двигуни у NMS як ген третього покоління. Але це не зовсім вірно, оскільки для NMS ці двигуни 1.8 трішки конструктивно відрізняються від їх європейських братів. Наприклад, в нашому 1.8 всього один фазік та немає другого ряду MPI-форсунок. В іншому для NMS з двигуном 1.8 коробка перемикання передач могла бути або шестиступеневий автомат з маркуванням 09G від японської компанії Aisin, або п'ятиступенева механіка. Привід на передні колеса. Нагадаю, що для жодного NMS, незалежно від виду двигуна та комплектації, за весь період його виробництва не існувало ніякого іншого приводу, окрім переднього. Кермова рейка з електропідсилювачем керма та системою Servotronic, що дозволяє при бажанні змінювати параметрію її роботи під індивідуальні вподобання. Шасі та гальмівна система для NMS з двигуном 1.8 встановлювалась точно така ж сама, як і для NMS з будь-яким іншим двигуном. А саме попереду Макферсон та 312-мм гальмівні диски. А позаду це багатоважільна підвізка та гальмівні диски діаметром 272 мм. Єдина відмінність по шасі могла бути в залежності від комплектації. Так, наприклад, на максимальну комплектацію встановлювалися пружини в коло з трішки іншим класом жорсткості. А зараз я розповім про те, які були доступні комплектації для американського Volkswagen Passat NMS з бензиновим двигуном 1.8 TSI. Загалом за весь час продажу на ринку США саме версія з двигуном 1.8 мала найбільше основних комплектацій. І це без врахування перехідних, проміжних, пакетних комплектацій, таких, наприклад, як SE з люком, SE з навігацією, SE Technology тощо. Отже, основними комплектаціями для NMS з двигуном 1.8 в кузові до Rest я виділю як S, SE, Cell Premium, Limited, Wolfsburg, а також окрема комплектація SE Sport. А в рестайлінговому кузові це були
S, SE, звичайний SL, SL Premium та комплектація Airline. Про відмінності кожної з перелічених комплектацій в цьому відео я не буду розповідати, оскільки мало хто з вас має стільки вільного часу. Але ви можете окремо подивитися відео з переліком основних особливостей по кожній з перелічених комплектацій. Посилання ми, як завжди, залишимо в описі під цим відео. Натомість відмічу, що базовими елементами для NMS з двигуном 1.8 в кузові Дорест були автоматична або механічна коробка передач, 16 штампи на ковпаках, маленька чорно-біла магнітола RCD 310, пластикове кермо, тканинні сидіння, салонне дзеркало заднього огляду з ручним регулюванням кута його нахилу тощо. Додатково початкові комплектації NMS 1.8 в кузові Дорест не мали таких простих речей, як підігріву зовнішніх дзеркал заднього огляду, підігріву передніх сидінь, підігріву форсунок омивача лобового скла, регулюємо підлокітника, обдуву для задніх пасажирів тощо. А ось топова комплектація SL Premium для 1.8 вже містила в собі все, що колись могло існувати для дорестайлінгового чи рестайлінгового Passat NMS. Позовні у Дореста це передні противотуманки, колісні 18 диски легкосплавні під назвою Bristol, безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою, хром на вікнах, на дверях, на задньому бампері, ключ з функцією дистанційного запуску двигуна, панорамний люк, датчик дощу. Всередині це сидіння з комфортною спортивною підтримкою боковою, які частково виконані з натуральної шкіри та зі вставками посередині з матеріалу динаміка, який дуже схожий на Алькантару, але який нею не є. Переднє сидіння повністю з електрорегулюванням, водійське сидіння має функцію пам'яті його положення, а також функцію пам'яті положення зовнішніх дзеркал заднього огляду. Аудіосистема пропонувалася для топової комплектації від компанії Fender на 400 Вт з 9 аудіоточками, включно з сабвуфером в багажнику. Для Дореста топова комплектація мала магнітолу RNS 510 з навігацією та підтримкою камери заднього огляду. І відповідно камера заднього огляду також була в максимальній комплектації. Окремо в дорестайлінговому кузові були такі чудові фішки для максимальної комплектації, як підсвітка простору ніг попереду, лючок в спинці заднього дивана з доступом в багажник, управління воротами HomeLink, яке розміщується на сонцезахисному водійському козирку. До речі, ця функція чудово працює у нас в Україні, тому не слухайте різних інтернет-експертів, які кажуть, що вона у нас чомусь має не працювати. Декор для максимальної комплектації в дорестайлінговому кузові був свій, під так зване дерево, але чесно кажучи, що на той час, коли воно випускалося, що тим паче на сьогодні, він виглядає досить примітивно, більше схожий на такий типовий атрибут радянської квартири. Окремо хочу відмітити таку особливість для NMS 1.8 в кузові Дорест, як решітку радіатора. А саме в максимальній комплектації SL Premium вона йшла своя з додатковими внутрішніми хром-лініями. Як на мене, ця решітка виглядає цікавіше, але й на розбірці за неї просять від $200, що досить часто стримує власників від її придбання. І знову ж таки, ми можемо досить часто бачити випадки, коли максимальна комплектація SL Premium на дорестайлінговому кузові американського Volkswagen Passat NMS відновлена після ДТП в Америці саме звичайною цією решіткою, без цих додаткових вертикальних внутрішніх хром-ліній. Відмічу цікавий факт, що для дорестайлінгового американського Passat NMS тільки для однієї комплектації і тільки для двигуна 1.8 по заводу встановлювалися максимальні 19-колісні диски під назвою Luxor. І тільки для однієї комплектації SE Sport з двигуном 1.8 по заводу йшли для автоматичної коробки передач додатково підкермові пелюстки. Такі самі, які завжди встановлювалися на Passat NMS з двигуном з 3,6 літра. Якщо ви хочете подивитися, що таке комплектація 1.8 SE Sport до рестайлінгового Passat, то ми знімали окреме відео, буде посилання в описі. Радимо подивитися, бо ми, в принципі, там відмітили всі цікаві фішки, які були притаманні цій комплектації і не встановлювалися ні на який жодний інший вид американського Passat, жодної іншої комплектації. Для Реста філософія топової комплектації залишилась схожою, за виключенням деяких відмінностей по інтер'єру. А саме змінилася форма керма, дизайну приборних панелей та декору, матеріалу топових сидінь тощо. Але для рестайлінгового NMS і в топовій комплектації з'явилось дещо новеньке. А саме це діодні фари, задні LED-ліхтарі, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання автомобіля в смузі руху, асистент попередження під час руху про фронтальне зіткнення, асистент попередження під час руху заднім ходом, попередження про зіткнення, асистент автопаркування, парктроніки в коло, відкриття багажника помахом ноги під заднім бампером,
зовнішні дзеркала заднього огляду з електроскладанням, індикацію мертвих зон на них, магнітолу з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, підігрів заднього сидіння з USB-роз'ємом на консолі обдува задніх пасажирів. Також відмічу цікавий факт, що в рестайлінговому кузові за час виробництва двигуна 1.8 сюди тільки для однієї комплектації Airline з двигуном 1.8 по заводу встановлювалися максимальні 19-колісні легкосплавні диски, а саме під назвою Salvador. Це комплектація Airline. І саме для комплектації Airline двигуну 1.8 були по заводу встановлені підкермові пелюстки перемикання передач. Точно такі самі, які встановлювалися для Passat NMS з двигуном 3.6 літра. Пізніше, коли двигун 1.8 замінили на мотор 2.0 TSI, додатково випустили спеціальну комплектацію з двигуном 3.6 літра GT, і саме на GT встановлювались також по заводу 19 легкосплавні диски під назвою Tornado, але вони були інші з алмазною проточкою. До речі, Passat NMS GT дуже цікавий автомобіль, ми знімали окремий огляд, дуже цікаві фішки йому були запропоновані. Тому пропонуємо вам подивитися огляд, посилання буде знову ж таки в описі, а також зверху тут. А зараз ми трішки відволічемося і я розповім вам цікаві факти загалом про американський Volkswagen Passat, незалежно від виду двигуна, комплектації. Почнемо з першої такої цікавинки, а саме те, що на дорестайлінговому кузові до 2013 модельного року завжди встановлювалися дзеркала з краплеподібною формою. Після 2013 модельного року, тобто з 2012 року, з другої половини і до 2015 року, на дорестайлінговий кузов почали встановлювати дзеркало з квадратоподібною формою. В рестайлінговому кузові вони знову повернулися до краплеподібної форми. Ну, а якщо казати за дорестайлінговий кузов для ринку Кореї, то там ніколи не мінялась форма дзеркала, і дорест завжди був з краплеподібною формою. Це така цікавинка. До речі, в корейському NMS там ще й дзеркала в доресті мали електроскладання. Наступна цікавинка – це те, що в дорестайлінговому кузові до 2013 модельного року дуги кришки багажника мали, скажімо так, особливість. Одна дуга взагалі не мала накладок, а інша мала таку обрізану. І починаючи вже з 2013 модельного року, виробник встановив обидві повноцінні накладки. Не в останню чергу це залежало від того, що почали встановлювати вже камеру заднього огляду і хотіли закрити трішки оці дроти та гофру. Починаючи з рестайлінгового кузову, чомусь виробник вирішив, що не потрібно встановлювати ці накладки, і як ви бачите, то зробив таке безобразія. Чому, невідомо. Наступна цікавинка – це те, що в дорестайлінговому кузові американський Passat NMS навіть для максимальної комплектації до 2013 модельного року не мав камери заднього огляду. Хоч там і встановлювались магнітоли RNS 510, RNS 315, які мали вихід під камеру заднього огляду, але виробник чомусь не встановлював. І починаючи тільки з 2013 модельного року, тобто фізично з другої половини 2012 року, виробник для комплектації Cell Premium, а також для деяких середніх комплектацій SE з навігацією, де була RNS 315, вже на ці магнітоли по заводу також встановлювали камери. Тому якщо у вас дорестайлінговий американський Passat фізичного року виробництва 2011 та до другої половини 2012 і у вас немає камери заднього огляду, але у вас є RNS 315 або RNS 510, ви можете на розбірці купити камеру і встановити болтон. Там нічого не потрібно робити з самою магнітолою. Наступна цікавинка, що знову ж таки в дорестайлінговому кузові до 2013 модельного року, незалежно від комплектації, це або сама базова S, або максимальна Cell Premium, виробник чомусь не встановлював обдув для задніх пасажирів. І починаючи з другої половини 2012 фізичного року, для комплектації від SE та вище, вже виробник встановлював обдув, який ви можете бачити зараз на екрані. На рестайлінгових кузовах обдув був присутній, також починаючи з середніх комплектацій, а на комплектаціях S та Airline, тобто на базових, так би мовити, там знову ж таки цього обдуву немає. Цікаве рішення від виробника, але маємо те, що маємо. Наступний цікавий факт про те, що, як ви знаєте, в американському Passat є так звана підсвітка калюж в дверях, ви можете бачити зараз на передніх дверях, але якщо ми кажемо, в принципі, за дорестайлінговий кузов, то на передніх дверях воно було у більшості Passatів. А якщо ми кажемо про підсвітку на задніх дверях, то ви можете бачити, що її нема, хоча ця комплектація дуже непогана. Але, знову ж таки, цікавий факт, що до 2013 модельного року, тобто на автомобілях, які випущені фізично в 2011 році та до другої половини 2012 року, по заводу навіть в мінімальній комплектації, тобто в S, була підсвітка оцих карт дверей.
Чому так виробник робив і чому він прибрав потім, невідомо. Наступний цікавий факт, що для базових версій Passat NMS, що в дорестайлінговому кузові, що в рестайлінговому, на мінімальній комплектації, тобто на комплектацію S, виробник встановлював кінчик вихлопної труби просто кусок заліза, як ви можете зараз бачити. А вже починаючи з комплектації SE та вище, робив таку цікаву накладку. Вона не то, що там супер накладка, але виглядає більш гармонійніше, ніж коли ви бачите такий гарний автомобіль і просто з якимось обрубочком. Але такий цікавий факт, що саме от так, в залежності від комплектації, у вас мінявся кінчик вихлопної труби. Ну і відповідно на версіях з двигуном 3.6 там були ці кінчики, як тут, на дві сторони. А в рестайлінговому кузові змінилися кінчики, там вони були вже прямокутної форми і також на дві сторони. Наступний цікавий факт про те, що на комплектацію Cell Premium в дорестайловому кузові декор встановлювався, як ви могли чути, під так зване дерево. Але в залежності від модельних років, тобто на ранні модельні роки, цей декор мав такий дуже яскравий, рудоватий колір. А вже починаючи з 2014 модельного року, тобто з другої половини 2013 фізичного року, цей декор під дерево, його трішки затемнили, і він уже, в принципі, більш-менш виглядав цікавіше. Але, в принципі, що тоді, що пізніше, воно має загалом такий не дуже вигляд. Не сказав би, що відповідає назві Cell Premium або просто Premium. Окремо хочу приділити увагу витраті пального на цьому автомобілі. За приклад, я візьму Passat NMS з двигуном 1.8, який катається по місту Київ в години пік. За таких умов я б розраховував на витрату пального від 10 літрів на сотню. При цьому верхня межа витрати бензину залежатиме від стилю вашого кермування, технічного стану автомобіля, якості пального, а також ваших амбіцій переможця в світлофорних стартах. При всьому цьому автомобіль NMS 1.8 все ж таки може бути досить економним, особливо під час руху по трасі. Відмічу цікавий факт, що виробником на лючку бензобака заявляється, що в NMS з двигуном 1.8 можливо заливати мінімально допустиме паливо з 92-м октановим числом. Але хотів би звернути вашу увагу, що це рекомендація щодо саме мінімально можливої якості бензину, але ніяк не рекомендація необхідної для даного двигуна якості. ГБО на 1.8 встановлювати можна і дехто встановлює, але я знову ж хочу вас попередити, що вартість обладнання на пряме впорскування буде на порядок дорожче. Окупність ГБО на 1.8, враховуючи необхідність до впорскування бензину у співвідношенні 70/30 або 80/20, буде все-таки довшим. Ну і потенційний ризик нестабільної роботи двигуна з ГБО або його неправильної роботи все ж таки буде вищим. Декілька слів про потужність Passat NMS з двигуном 1.8 та потенціал його чіп-тюнінга. Версія NMS з двигуном 1.8 досить бадьора в стоці і за належного технічного стану демонструє стабільні 8,5 секунди розгону з 0 до сотні. При цьому цей двигун має великий потенціал в чіп-тюнінгу. Так, наприклад, після тільки програмного прошивання Stage 1 ви відкидаєте як мінімум 1 секунду в дисципліні 0-100. Як на мене, це досить солідний показник для цього автомобіля. Та подальші прокачування не дадуть подібного приросту результативності, особливо враховуючи затрату грошей на таке прокачування. У підсумку все зведеться до зацепу на передньому приводі та коробки Aisin, яка, до речі, дуже непогано тримає ту потужність, яку заливають в ці 1.8 NMS. Є в нас хлопці, які на своїх NMS з двигуном 1.8 мають Stage 2 і навіть Stage 3. І в дисципліні 0-100 вони, в кращому випадку, їдуть десь поруч зі стоковим NMS на двигуні 3,6 літра. Тому виникає резонне питання, а навіщо цей шлях самурая саме з версією NMS 1.8? Єдиним аргументом за, особисто для себе, бачу можливість мати економне авто в ті моменти, коли обстановка не вимагає активації режиму «порву усіх». Зараз я вам пропоную подивитися, як їде NMS з двигуном 1.8 в стоці, а також його стероїдна версія на Stage 2. Зараз я пропоную вам послухати саме мої враження за кермом цього автомобіля з двигуном 1.8.
Ну, в принципі, я хотів би одразу сказати, що якщо ми говоримо про серед всіх НМС, 1.8 – це, напевно, золота середина, яка буде ідеальна як для міста, так і для траси. Чому? Тому що все збалансовано. І рульошка, і витрата пального, і потужність, коли вона потрібна. Тому, в принципі, якщо ми обираємо, там хтось обирає, наприклад, там, який двигун взяти. Багато хто радить там 2.5, бо він якийсь такий надіжний, кажуть, витрата пального, там газик можна вставити. Але, чесно кажучи, якщо ми кажемо про затори Києва, то на 2.5, мені здається, буде газика зараз по цінам газу так їсти, що 1.8 на пальному чисто не набагато гірше буде. Тому, якщо ми кажемо за керування, дуже реєчка класна. Мені подобається 1.8, вона така легенька, приємна. І динаміка, коли треба, вона є. Так, хтось може сказати Айсін, він там типа тупий і тому подібне. Але якщо ми навіть зрівнюємо Айсін на 2.5 і на 1.8, це зовсім різні коробки, хоча по факту вони однакові. Чому? Ну, багато на цього є моментів, але якщо ми все ж таки кажемо, що для 1.8 хтось каже, там DSG йому б хотілося, Айсін досить непогана збалансована коробка для цього двигуна. Вона подобається, мені подобається, як вона працює. Хочете якусь суперкоробку, дивіться на якісь автомобілі з вищим цінником, там ZF, можливо, вона буде більш приємніша. Але це вже ми, як казати, це вже інший зовсім автомобіль. В трасі, по місту, дуже приємно на ньому рухатися. І коли вам потрібна ця потужність, ви трішки прижали і все, вона пішла. Дуже цікаво, дуже приємно. 1.8, я ж кажу, це золота середина. Ви маєте потужність, керованість класну за рахунок електроречки. Не подобається, як вона працює, можна змінити параметрію, вона буде по-іншому трішки працювати. Не вистачає вам налитості керма, все це також програмується, на відміну від 2.5, де гідропідсилювач керма, і там тільки технічний стан самого автомобіля може впливати на керованість автомобіля. В тому, що потенціал. Не вистачає вам стокової потужності? Будь ласка, залили Stage 1 і вже нові відчуття ви отримуєте від автомобіля. Не вистачає через який час Stage 1, є потенціал до Stage 2. Це вихлоп, впуск, турбінку при бажанні поміняти, катушечки поміняти. Ну, без фанатизму, але можна зробити машину, яка буде ходом дуже гарно пуляти. З місця, звичайно, передній привід на НМС не ставили ніколи ніякого іншого приводу, тому маємо те, що маємо. Ну, знову ж таки, гуму поставити якусь якіснішу, за це буде трішки краще. Їдемо, вона досить гарно підриває. Спортик кинули і погнали. Ну, зараз мокра поверхня, тому, звичайно, важко вам продемонструвати, як він схватує. І кажу, Айсін загалом в русі ніяких проблем не доставляє. Зараз ми підійшли до дуже чутливої теми, а саме я, як адмін однієї з найбільших ваг-спільнот, ґрунтуючись на власному досвіді, а також на досвіді одноклубників, власників Passatів NMS з двигуном 1.8, розповім про болячки та недоліки цього автомобіля. У цьому розділі я опишу найпоширеніші проблеми, з якими стикаються власники таких автомобілів. Акцентую увагу, що ці проблеми характерні саме для версії NMS 1.8. Тобто я не буду зачіпати загальні слабкі місця для всіх NMS незалежно від виду двигуна. Такі як, наприклад, радіатор пічки, клапан компресора кондиціонера, моторчики заслонок системи кондиціонування, втулки переднього стабілізатора, замерзання та вихід з ладу замків дверей тощо. Почнемо з проблеми, яка присутня на кожному NMS 1.8, а саме забруднення впускного колектора, клапанів, поршнів. У силу прямого впорскнування без другого ряду MPI-форсунок це характерна проблема, яку варто не ігнорувати та вирішувати шляхом періодичних чисток відповідних вузлів. Якщо ви будете ігнорувати нагар на вашому 1.8, це у підсумку може призвести до нестабільної роботи двигуна, пропусків запалення, втраті потужності або підвищеному споживанню пального чи оливи. У більш критичних випадках нагар не дозволить щільному закриттю ваших клапанів, що приведе до зниження компресії. Також клапани можуть прогоріти та наробити задірів у ваших циліндрах, що по суті веде до капіталки двигуна. Процедура чистки горіхом не дешева, але вона потрібна вашому NMS 1.8, якщо ви любите ваш автомобіль. І точно потрібна, якщо ви плануєте робити чіп-тюнінг. Наступна болячка – це вихід з ладу модуля клапана вентиляції картерних газів. На відміну від легендарного 2.5, на NMS 1.8 вихід з ладу цього елемента не проявляє явних ознак.
Головними індикаторами несправного модуля КВКГ варто виділяти підвищену споживання оливи в міжсервісний інтервал та або наявність оливи в пуску. Але такі індикатори характерні не тільки для несправного модуля КВКГ. Це одна із можливих причин. На відміну від 2.5 на NMS 1.8 цей модуль міняється в зборі, що на порядок дорожче, але не настільки дорого, щоб вважати цю проблему якоюсь критичною. Далі виділю такий незначний недолік, як підтікання оливи в області кришки заливної горловини. Дитяча болячка, яка вирішується заміною кришки на останню ревізію. Загалом то й проблемою важко назвати, але частота виникнення цього нюансу у власників NMS 1.8 змусила включити його в цей перелік. Наступне – це вихід з ладу помпи та або основного термостату та витікання антифрізу назовні. Досить часта болячка на NMS 1.8, при цьому поломка може з'явитися досить раптово, одночасно з великою калюжею під вашим автомобілем, а може поступово вам підказувати шляхом зниження рівня в бачку охолоджуючої рідини. Варто відзначити, що діагностування проблеми вимагає кваліфікованого майстра, оскільки текти може або корпус термостата, або окремо помпа. І від того, що потребує заміни, залежить вартість вирішення проблеми, оскільки для заміни корпуса термостата потрібно знімати впускний колектор, що означає зовсім інші гроші для вирішення цієї болячки. Також одразу відмічу про вихід з ладу термостата АКПП. Так, саме термостата коробки перемикання передач. Я даю гарантію, що 99% з вас навіть і не знали, що він взагалі існує на вашому автомобілі. Але це факт, він є на версіях з двигуном 2.5, 1.8 та на дизелі на 140 кінських сил. І точно факт, що він у вас в будь-якому випадку вже несправний. Маючи статистику від клубного майстра, можу з впевненістю сказати, що всі автомобілі, які приїжджали для заміни термостату АКПП, мали непрацюючу цю рідну запчастину. Діагностується несправний термостат АКПП тільки після його демонтажу. Як правило, він клинить у відкритому положенні. По грошах вирішення цієї болячки не страшне, а після заміни власники в переважній більшості відмічають, що автомобіль починає швидше прогріватися та перемикання АКПП стає більш комфортнішим. Далі це форсунки. При цьому я хотів би сказати, що це не зовсім характерна болячка для NMS з двигуном 1.8. Але враховуючи якість пального, яке собі заливають власники, у тому числі не завжди по своїй волі, то проблема дійсно має місце. При цьому форсунки на NMS 1.8 на порядок терпиміші, ніж форсунки на NMS з останнім в його історії двигуном 2.0 TSI. Рекомендація – перевірити форсунки на стенді під час процедури чистки впуску, помити форсунки, замінити або відновити непрацюючі. В подальшому заливати тільки якісне пальне. Далі це вихід з ладу клапанів фазорегулятора. В один прекрасний момент ваш двигун 1.8 починає видавати характерний дизельний рокіт. Перевіряється легко, від'єднайте роз'єм на електромагнітному клапані, і якщо звук зникне, то клапан під заміну. І міняйте одразу обидва. Якщо ж звук залишиться після від'єднання, то велика вірогідність, що потребує заміни сам фазік. По грошам проблема не страшна, та, в принципі, вирішується досить просто і безболісно. Масложор – улюблена страшилка від власників NMS з двигуном 2.5. Але я б не сказав би, що це клеймо саме для NMS з двигуном 1.8. Технічно справний екземпляр при правильному підборі оливи матиме міжсервісну витрату в районі заводських допусків. І залишків оливи в каністрі під час чергового ТО вам цілком хватить для доливу. Якщо ж двигун на колінах, то масложор може бути і на безтурбінному 2.5. Я свідомо у перелік болячок NMS 1.8 не буду вносити необхідність заміни комплекта ланцюгів ГРМ, яку більшість хейтерів цього двигуна завжди приписують як недолік цьому автомобілю. Комплект ГРМ має ресурс в порядка 120-150 тисяч кілометрів. Це для середньостатистичного автолюбителя дорівнює 5 рокам експлуатації автомобіля. Як на мене, за таких умов не зовсім справедливо вважати цей узел в 1.8 NMS як болячку чи недолік. Скажу лише, що ланцюг ГРМ на 1.8 може і не такий безсмертний, як на NMS з двигуном 2.5, але необхідність його заміни раз плюс-мінус 5 років віднести до проблем цього двигуна може тільки, як би це сказати, дуже економний критик. При цьому заміна цього розхідника під ключ вартує близько $500, і це по гарному перевіреному аналогу. Чи вартісна ця проблема, враховуючи ресурс комплекта ГРМ, вирішує кожен сам для себе з урахуванням власних спроможностей, а також сприйняття собою реальності.
Якщо казати про переваги Passat NMS з двигуном 1.8, то, на мій погляд, це золота середина серед всіх існуючих двигунів на американському Passat NMS. Поряд з основними частотами цього автомобіля, такими як якість, просторність, доступність, комфорт, ви отримуєте динамічний, надійний, досить приємний в кермуванні автомобіль, який при бажанні дійсно може бути економним як по трасі, так і в місті. При цьому двигун 1.8 на американському NMS має великий потенціал до збільшення його потужності, а надійність вже перевірена багатьма роками перебування в руках власників в Україні. Так уже нерідко зустрічаються екземпляри з пробігом за 300 тисяч кілометрів, які прекрасно себе почувають і в них не мінявся двигун, на відміну від частих випадків заміни мотора на Passat NMS 2.5. Усі болячки NMS 1.8 давно вже відомі, їх вміють якісно та за доступні гроші вирішувати, тому і перспектива зустрічі з ними загалом вже не лякає. Якщо казати за дорестайлінговий кузов, то Passat NMS з двигуном 1.8 в певній мірі недооцінений. І наразі на ринку він в середньому має ціну нижчу, ніж його брати з двигунами 2.5, 3.6 та дизель. Друзі, а зараз я вам пропоную послухати безпосередньо думку власників Passat NMS з двигуном 1.8. Я підготував короткі питання, на які попрошу дати відповідь знову ж таки коротко, але лаконічно. Тому давайте проведемо такий своєрідний бліц-опитування. Так, і почнемо ми з першого нашого учасника Івана. Вань, привіт. Привіт. Почнемо короткий бліц. Скільки володієш своїм 1.8? 2 роки. 2 роки. Який пробіг зараз? 183. Які проблеми були у тебе з цим автомобілем? Як таких глобальних ніяких. Виключно масла фільтра, заміна, масло в коробці, термостат, все, що я за даний період міняв. Якщо виділити топ-3, що подобається та не подобається в автомобілі? Топ-3 подобається динаміка, як вона їде, і її місце як по салону, так і по багажнику. Ось така. З недоліків, мабуть, все ж таки шумка. Шумки в неї як такої немає. Це все. В недоліках не можу більше нічого сказати. Дивись, якби зараз був вибір NMS, то з яким двигуном ти хотів би взяти? От ти знаєш 3.6. Так? Плануєш продавати автомобіль протягом року? Протягом року ні. Дякую тобі велике. Далі у нас Ростислав. Привіт, Ростик. Привіт, Скільки володієш своїм 1.8? 5 років, Який пробіг зараз? 169 тисяч. Які проблеми були у тебе з ним? Поки ніяких Глобальних не було. не було. Топ-3, що подобається та не подобається. Динаміка, розхід палива Подобається? подобається. І все, в принципі. Ну, те, що вона здорова, ну і все. А що не подобається? Ну, коробка Айсін і все. Якби зараз обирав NMS, то з яким двигуном би взяв? 3,6. Плануєш продавати протягом року? Думаю, ні. Дякую. Далі у нас наступний власник Антон на своєму рестайлінговому Passat на Stage 2. Антон, привіт. Привет. Почнемо. Скільки володієш своїм 1.8? 3,5 года. Який пробіг зараз? 123 тысячи км. Які проблеми були у тебе з ним? Проблемы. Ну, в общем, на следующий день после покупки не завелась. Но это просто аккум сел, там продавец, короче, подосрал. Потом 3 дня у меня машина была, я на не менее на ETF навалил. Короче, коробка сильно запиналась. Я ее на СТО поставил и не ездил, пока ждал очередь на СТО, получается. И, ну, 2 раза лямбда-зонд поменял тоже, потому что, типа, он, походу, не выдерживает просто, типа, сильно горячий выхлоп, когда, причем это и на сток прошивки у меня было. Я в Одессе на треке катал. В общем, мы... Нормально ти його розкачегарив. Да. Ну, короче, за 3,5 года 2 раза лямбда у меня умерла, получается. А з АТФ все нормально потім з коробкою? Потом я сделал раз частичную, стало лучше, и потом вторую частичную, и все нормально стало. Поняв. Топ-3, що подобається та не подобається в автомобілі. Нравится, что комфортный, просторный салон, ну и внешка нравится. А что не нравится, маленькая сток-турбо, я бы сказал, это минус. Вот. И, ну, это минус, еще минус есть IC, но кто-то его там хвалит, но чаще ругают. Меня типа он сильно не напрягает. Я даже на кодировке стоково езжу. Она там в драйве, как дедовский режим, скажем так, максимально. Там обороты низкие, едешь, но хочешь навалить, я лепестки поставил и поехал. Якби зараз був варіант обирати NMS, з яким би двигуном взяв? Блин, я бы на самом деле брал бы просто уже не НМС. Ні, ну якби серед NMS. НМС.
Тут вопрос, хотел бы я опять, в стейджаве заниматься. Если хочется там поиграться, допустим, дальше с турбами, то опять, да, надо 1.8 брать. Если хочется, просто взял и ездишь, и быстро ездишь, то 3.6 пойдет. Плануєш продавати автомобіль протягом року? Не, все устраивает. После всех доработок как раз вот сейчас езжу и кайфую. Дуже дякую тобі за відповідь. Підсумовуючи мою власну думку, із всіх колись існувавших двигунів на американському Passat NMS, саме версія з двигуном 1.8 – це оптимальний вибір, який дозволить вам отримати надійний ресурс, бадьорий, незатратний, з великим потенціалом двигун, який дійсно може бути економний не тільки по трасі, а й в великому місті. А середня його ринкова ціна серед усіх NMS буде найнижчою на БУ ринку автомобілів. На цьому я дякую вам за перегляд цього огляду. Сподіваюсь, вам було цікаве. Тому зустрінемося на наступних оглядах, а також запрошую вас завжди приїжджати на наші сходки. Всім гарного дня, всім щасливо!